Друзі, далі до оперативної інформації. Сьогодні вночі жителі Криму почули, як вродила бавовна черговий раз. І Головне управління розвідки Міністерства оборони розповіли подробиці тих гучних звуків, які чули жителі українського півострова. Вибух у Джанкої знищив російські крилаті ракети «Калібр» під час їхнього транспортування залізницею. Далі пряма мова. Загадкова бавовна продовжує процес демілітаризації Росії та готує український півострів Крим до деокупації, заявили у розвідці. «Калібр НК» – це ракети, які призначені для пусків з надводних кораблів російського Чорноморського флоту. Дальність ураження такої зброї понад 2,5 тисячі кілометрів по наземних цілях та понад 375 кілометрів по морських, додали в Головному управлінні розвідки. Ми стежимо за оперативною обстановкою, а тим часом у Москві закінчилися неформальні переговори президента Росії Путіна і лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Вони тривали майже 4,5 години. Офіційна ж частина зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіня запланована на завтра. Речник українського МЗС заявив, що Київ стежить за цим візитом і розраховує, що Пекін використає свій вплив на Москву, аби змусити окупантів припинити агресивну війну проти України. В офісі президента візит Сі Цзіньпіна розглядають як бажання Пекіна бути не лише глобальним економічним гравцем, а й глобальним політичним. Китай не буде про щось домовлятись суттєво, безумовно. Китай таким своїм візитом, я маю на увазі пан Сі Цзіньпінь, він показує роль свою і роль Путіна. Не більше, але й не менше з тим. Ну і крім того, давайте ж говорити про те, що Китай хоче якраз таки в рамках конфлікту в Україні, яка ініціювала Російська Федерація, хоче все ж таки відігравати більш важливу функцію. Китай хоче все ж таки сісти за глобальний стіл для того, щоб проговорювати на підставі оцих даних, які вони сьогодні мають, проговорювати питання війни і миру. З нами на зв'язку Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців. Добрий вечір. Добрий вечір. Такі візити, які сьогодні здійснює Сі Цзіньпін до Москви, як правило, прийнято оцінювати не лише з точки зору предмету перемовин безпосередньо, а з точки зору моменту, в якому вони відбуваються. Хочу поцікавитись вашою думкою, як ви опишете цей момент, який є зараз, і те геополітичне тло, на якому відбувається цей візит? Дійсно, увага до цього візиту прикута, всього світ за цим спостерігає, його активно коментують перш за все російські джерела, спостерігається така певна ейфорія, коментують західні джерела, бо є побоювання, що Сі Цзіньпін закличе до припинення вогню на тій лінії розмежування, що склалася на сьогодні. І Путін наполягатиме на такому переговорному процесі, який для нас неприйнятний, тобто заморожування конфлікту. Ну і, звичайно, слідкують всі українці, бо є певні очікування. Сі Цзіньпін оголосив, що цей візит спрямований на зміцнення миру. І достатньо стримано себе ведуть китайські медіа. Мало публікацій на тему цього візиту, окрім усім відомої статті Путіна в газеті «Жан-Жибао». Які висновки можна зробити з першого дня? Да, візит не завершений. Ми знаємо, що буде ще завтра багато зустрічей офіційних і післязавтра. Сі Цзіньпіна в Москві дуже очікували. Російській владі такий гість був дуже необхідний, щоб показати, по-перше, що вони не в ізоляції. Видно, що візит готувався дуже давно. Китайський лідер прилетів на двох літаках. Разом з ним уся його нова команда. Це і голова комісії закордонних справ ЦК КПК Ван Ї, і новопризначений голова уряду Лі Цян, і голова МЗС Цінган, і міністр оборони Лі Шанфу, і багато інших високопосадовців. Про що це каже? Що Сі Цзіньпін також готувався ґрунтовно до цього візиту. Про що говорить взагалі цей візит? Чому саме зараз? І чому саме в Росію? Ну, я можу сказати декілька таких причин, на мою думку. По-перше, це перший візит Сі Цзіньпіна після затвердження на третій термін. І як було зазначено, це стало вже традицією, бо Сі був в Росії 10 років тому, коли його вперше затвердили. Затвердили на статус очільника КНР. І Сі взагалі з Путіним зустрічався біля 40 разів протягом цього довгого терміну перебування у владі. Візит також необхідний Сі Цзіньпіну в контексті загострення американо-китайського протистояння і тиску на нього, бо на Китай тиснуть щодо війни в Україні, щоб він зіграв ту конструктивну роль, яку він оголошував вже багато разів. І багато хто очікував, що Сі скасує цю поїздку, бо виданий ордер на арешт Путіна, МКС,
Але китайський лідер продемонстрував, що він проводить свою незалежну політику. А сьогодні була прес-конференція речника МЗС КНР Ван Венбіня, де він назвав цю справу взагалі заполітизованою і такою, що суперечить міжнародному праву. І ми знаємо, що Китай не ратифікував цей Римський статут. Ще одна причина, на яку можна звернути увагу, є такий майданчик, де можна ще раз звернути увагу всієї міжнародної спільноти і висловити ті самі меседжі про засудження гегемонії, застереження від чергової холодної війни, про підтримку економічної глобалізації. І тут Сі Цзіньпін в своїй промові і в статті сказав про російсько-китайські відносини, які також, як двох великих країн, мають велике значення для глобальної економіки. Тобто, фактично, Сі Цзіньпін виступає таким адвокатом Російської Федерації для світової спільноти. Інша причина – те, що приїхав увесь уряд, говорить про серйозні наміри щодо двосторонніх договорів в планах розвитку економічного співробітництва до 30-го року. Оголошено дуже багато зустрічей на завтра. І Сі висловив надію, тут дуже цікавий такий момент, багато хто звернув увагу, що Путін перебереться на наступний термін у 2024 році. І тобто можна зробити висновок, що Сі Цзіньпіну потрібні такі персональні гарантії, що усі ті проекти, що будуть підписані, будуть контролюватися особисто російським лідером. Бо ми знаємо, що Китай не дуже вірить в російську економіку, він вкладався до того достатньо скромно. Китайські прямі інвестиції в Росію десь складають приблизно 1% від усіх закордонних інвестицій КНР. Тобто, якщо ці плани будуть завтра підписані, то Сі Цзіньпіну необхідні персональні гарантії очільника Росії. І ще така причина – це у Китаю є можливість підкреслити свою роль так званого миротворця. Було сказано, що цей візит направлений саме на зміцнення миру, тобто українське питання в фокусі. І Путін сказав, що він поважає позиції Китаю щодо врегулювання, як вони кажуть, кризи. І я так розумію, що сьогодні за зачиненими дверима 4,5 години обговорювали в тому числі і це питання. На завтра оголошена промова до засобів масової інформації. Я не думаю, що це буде відкрита прес-конференція, бо жодного разу я не бачила, не чула, щоб Сі Цзіньпін вільно спілкувався з пресою. Тобто треба дочекатися, які ж там будуть висновки. Пані Віто, Росії вкрай треба підтримка Китаю. І скажіть, на вашу думку, чи буде Китай постачати Росії зброю? Це питання в фокусі найближчі там два тижні вже обговорюється на всіх ефірах. Китай поїхав з місією миру, з мирним планом. Якщо він буде постачати зброю, на мою думку, він стане стороною конфлікту. Чому він дуже не бажає? Тому все ж таки давайте дочекаємося завтра і буде це звернення до преси, і ми взагалі зрозуміємо, що саме, які компроміси, які спільні точки будуть знайдені. Але взагалі, якщо подивитися на цей мирний план Китаю, то очевидно, що він лише частково співпадає з поглядами Путіна. А саме які? Це відмова від холодної війни, про що також каже Путін, да? Відновлення переговорів. І було сказано, що Росія готова до мирних переговорів з урахуванням нових геополітичних реалій. Тобто це такий не дуже гарний сигнал, але тим паче, ми сьогодні це почули. Зниження, що дуже важливо, про зниження стратегічних ядерних ризиків, тобто не застосування ядерної зброї. Усім відомо, що це червона лінія Китаю. І ми помітили вже деякий прогрес. Приблизно десь з грудня Путін вже перестав загрожуватись ядерною війною. Ну і те, що найбажаніше для обох лідерів, це засудження односторонніх санкцій, бо економіки обох країн страждають від санкцій західних країн, і ми знаємо, що Америка активно працює з G7 для того, щоб більше країн долучити до цих антиросійських санкцій. Радник з плану стратегічних комунікацій Білого Дому Джон Кірбі сказав, що він не очікує нічого позитивного для України від факту зустрічі Сі Цзіньпіна з Путіним у Москві. Чи погоджуєтесь ви, що дійсно чекати позитиву не варто? І чи означає це, що слід налаштовуватись на якийсь негатив, який може принести ця зустріч?
Я сьогодні також уважно слідкувала за західною пресою, і не тільки Джон Кірбі, дуже багато інших політиків казали про те, що якщо буде Сі Цзіньпін закликати до миру, до припинення вогню на лінії розмежування, що склалася на сьогодні, то це фактично буде означати заморожування конфлікту і фактично підтвердження тих територій, окупованих за Росією, що дійсно неприйнятно для нас. Але основне розходження з мирною формою Зеленського, за що критикують цей мирний план Китаю, це те, що Китай не закликає вивести російські війська з України. Тобто це той принциповий момент, за що засуджує цей план Захід. І ми в тому числі. Пані Віто, але ж після зустрічі із Путіним Сі Цзіньпін має намір зателефонувати президенту України Володимиру Зеленському. То, можливо, вони знайдуть якісь точки дотику? Ми всі дуже на це сподіваємося. І вчора була зустріч пана Руслана Стефанчука з послом КНР Україні. Вони обговорювали, можливо, якісь точки дотику. І був коментар пана Нікіфорова про те, що готується ця віртуальна зустріч зі Цзіньпіном. Але мені здається, що якщо все ж таки не будуть якісь запропоновані радикальні, конструктивні кроки китайським лідером, то ця віртуальна зустріч мало ймовірна. Але все ж таки ми дуже бажаємо, щоб діалог лідера КНР та нашого пана президента все ж таки відбулася. Тобто діалог на високому рівні необхідно відновлювати. Пані Голод, на вашу думку, які фактори сьогодні можуть вплинути на оцей баланс в російських відносинах з Китаєм і змістити його в якийсь бік? Російських відносин з Китаєм? Так. Перепрошую. Так. Російські відносини з Китаєм, те, що ми бачимо, вони розвиваються в такому прогресивному руслі. І ті ніші, які звільнилися після виходу західних компаній з російського ринку, успішно зайняли китайські компанії. І це стосується дуже багатьох сфер діяльності, за виключенням, звичайно, летальної зброї. Це те, що контролюється саме владою Китаю, і це те, що неприпустимо, і за цим дуже слідкують, як під лупою, ми кажемо. А все ж таки той візит, що зараз відбувається, він перш за все направлений на стратегічне партнерство. І з першого китайська преса взагалі повідомила про цю дату лише 2 чи 3 дні тому. А до того в китайській пресі не було жодного слова про цей візит. А російська преса про це казала півроку. Тобто можна зробити висновок, що до цього дуже готувалися росіяни, цей візит їм дуже був потрібний, а китайці це підтвердили лише декілька днів тому. Але те, що стратегічне партнерство буде розвиватися, не дивлячись ні на які санкції МКС, це тобто треба за цим спостерігати, і фактично план до 30-го року, як вони оголосили, буде завтра оприлюднено. Треба слідкувати. Пані Віто, а наскільки Китаю цікава співпраця з Україною з приводу інвестицій в економіку, що от-от долучиться до європейської? Скажімо так, в нас були непогані відносини до 2014 року, і ми казали неодноразово, що після 2014-го фактично працював один бізнес. Не було візитів на високому рівні, не було, скажімо, таких діалогів між нашими президентами. І те, що в 2019 році Китай став нашим першим торговим партнером, це заслуга нашого бізнесу. Перш за все, з питань забезпечення продовольчої безпеки. Ми знаємо, що цьому питанню Китай приділяє надзвичайно важливу роль. Тому, а щодо інвестицій, в нас була невеликий обсяг інвестицій. Те, що їх цікавило, вони не один раз висловлювали, це інфраструктурні проекти, це сільське господарство, це, можливо, розвиток науково-технічного співробітництва. Але було дуже багато, скажімо, перепон, і перш за все в нас є 2 незавершені угоди, які служать такими, скажімо, перепонами для розвитку. Це, ви знаєте, цей кейс з Мотор Січчю та зерновий контракт.
Тобто тут не завершені справи, які дійсно погано вплинули на репутацію України як надійного стейкхолдера для Китаю. На вашу думку, це стратегічне партнерство, про яке зараз говорить Путін і Сі Цзіньпін, чи має воно перспективу, враховуючи, що ще з початку 2000-х років, так чи інакше, йшлося про це стратегічне партнерство, яке у підсумку вилилось у той 1%, про який ви говорите. Тобто реальність не співпала з очікуваннями, скажімо так. Чи буде так цього разу? Чи, можливо, дійсно, оскільки в Росії немає виходу, можна очікувати, що вона почне серйозно інтегруватися в китайську і економіку, і вже більше знайомитись з китайською політикою, тому що їм це просто необхідно? Я з вами погоджую, що зараз Росія знаходиться в такій, скажімо, економічній ізоляції, і в них дуже мало опцій щодо співробітництва міжнародного. І ми в сферу політичного інтересу слідкую за російськими спеціалістами, і вони дійсно дуже покладаються на такі очікування від китайських інвесторів. І те, що Сі Цзіньпін сказав, що він очікує, що в 2024 році все ж таки Путін залишиться при владі, говорить про те, що він виступить персональним гарантом у цих всіх проєктів. То щодо торгівлі, минулого року торгівля зросла приблизно на 30% між Росією і КНР. І, безумовно, це енергетична сфера, і будівельна сфера, і логістика. І дуже багато очікувань Китаю щодо логістики, бо Китай розвиває свою ініціативу «Один пояс, один шлях». І Росія, і Білорусь – активні учасники цієї ініціативи. Ми знаємо, да, що залізничне сполучення китайських товарів до Європи відбувається по території Росії і Білорусі. Тому я думаю, що цього разу, ну те, що ми бачили, завтра будуть зустрічі щодо розвитку, спільного розвитку космосу і торгівлі, інфраструктури, і логістики. Тобто завтра буде достатньо насичена програма, тому ми будемо слідкувати з самого ранку. А як ви вважаєте, Китаю вигідна сильна Росія? Таке питання дуже складне і в той же час легке, бо ми знаємо, що Китаю точно не вигідний розпад Росії. Ще з часів Радянського Союзу, коли розпалася, скажімо, ця Радянська імперія, в Китаї, всередині Китаю була такий підйом сепаратистських настроїв, особливо в західній частині Китаю. Тобто розпад Росії буде означати загрозу внутрішньополітичній стабільності Китаю. І я думаю, що він цього побоюється. Дякую за ваш час. Віта Голод, голова управління Української асоціації китайознавців, була з нами на прямому відеозв'язку і розповіла, що Росія та Китай, ймовірно, будуть посилювати стратегічне партнерство і цього разу швидшими темпами, ніж це було до цього, оскільки у Росії просто немає іншого виходу.